Так, друзяки, всім привіт. Коротше, що ми убрали одного з цієї партії, ну це сьогодні одного, а так убрали вже багатенько. Показати, яке у них, в основному у них, яке сало, яка товщина сала, ви будете в шокі. Як вони там. Отдыхають. Значить, тюлені отдыхають. І зараз заодно посчитаємо, скільки їх осталось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. 17 штук. Сьогодні було утром 18, одного нема. Ну і поубирали багатенько, що вже. Ось так. Я їм закриваю, щоб не холодно було. Бачите, закрито, і вони лежать де угодно. А якщо відкриті двері, ну, мені кажеться, ой, їм тут жарко. Відкриті двері, воно все одно сквозняки, холодно, і вони починають в кучку збиватися. А це закриваю, то вони отак лежать хто де, воно їм тепло, хорошо. Оставив для, іменно для входу воздуха, щоб воздух заходив. Отак три віконця, і все. І туди ж витяжка. Ось ж вона і тяне. Це почти на всіх. І сала практично нема. Ось. Оце з одного тюленя 5 кілограм. Оце 5 кілограм сала. Да, підчеревок хороший. Підчеревок є. Підчеревок, ну, хороший підчеревок такий. А так білого сала немає. Оце ось лежить спина зверху. Гляньте, яке. Менше пальця. Це як тому, що кажуть, Стас, там пишуть, відправте сало таке товстеньке со спини, там, щоб було там сантиметрів 5. Ну де ж ми його візьмемо? Бачите, яке? І це на всіх. Може самі, які там, хто довше побуде туди до Нового року, може в них там буде, ну, незначительно, небагато. Це так, щоб ви просто знали, що м'ясо, да, м'ясо багато, отлично, все, виход хороший. Ну, сала білого обичного немає. Люди спрашують, а його немає. От такий. Порода Кантур Петрен Дюрок з більшим процентом дюрка. І бачите, немає. От вам така генетика. І також ж у нас вчора, позавчора, почти кожен день йде дощ. А сьогодні доща, бачите, немає. Така погода хороша. Тент наш бультихається. Зараз зайдемо туди. Вчора зайшов, вечором уже. О! Голуби мира літають. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість, сім, вісім. Та штук 10, мабуть. Зараз їх поганяю. Пшениці кинем. Пш! О, та більше 10. Я думав, вони не вміють вилітати. А вчора вже як потемніло, з вікою зайшли, а їх практично нікого нема. Один чи два сиділи, а так всі поулітали. Вони, коротше, самі сюди прилітають днем. Поїдять так хорошо, а к вечору десь улітають. О, та ні, їх штук 15, мабуть. Значить, дивіться, вчора придивився так і вспомнив, покуда в мене була пшениця. Пшениця була ось на цей угол, виходить, ось отут. І дивіться, скільки вже її немає. Немає вже, ого-го. Ну, я ж опять думаю, ну, теж ж немає, ну, вже ж і время, скільки пройшло після уборки. Пройшло 3 місяці після того, як я купляв. Навіть і, мабуть, більше. А ще ж її багато, гляньте, скільки. Ще й цілі гори. А там, бачите, нема виїмки. К
Конечно, ангар, я вам скажу, ну, вообще красота. Оце у мене перший год ангар, і перший год засипано в свій ангар пшениця, і ну, просто удобно. Не тягаєш ці мішки, не тягаєш ці бігбеги, оце все, воно все тут насипью. Пишуть, що в тебе миші, криси. Крис немає взагалі у мене, а миші десь і бігають, ну, ми розкидаємо отраву, і вони, грубо говоря, уходять в мір іной. Ніде нічого не лопається, помните, скільки було коментарів, як я зробив отак стінки із шифера, що повидавлює, повигинає і так далі. Ніде нічого цього немає, все хорошо, ангар все показує просто супер. Води теж немає, все сухенько, все хорошо, хоча дожді були ого-го. Так що, отак. Ну, ще потім, як уберу вже всю пшеницю, там ще одне осталось мені показати. Як уже повністю уберемо на наступний год, пшеницю вимету і покажу, який сам бетон. Чого? Бо мені там багато писали, що бетон весь порепається, потріскається і кусками отак повиламується від камазів, від газонів і повилазить отак наружу. Оце ще треба буде показати потім, як уберемо вже всю пшеницю під мету, вимету. Все тут сухо, все хорошо. Дощ, кстати, тента хватає. Я отой навіть і не опускав кусочок. Ми так у нього й ходимо. І не забиває сюди дощ, ніде нічого такого. Оце максимум ось подсюда. Типа як сиренька, так все сухе. Хорошо, звісно. І птичок кормимо, і свиней кормимо, всіх кормимо. Хай, а там мені пишуть, голуби багато з'їдять пшениці. Та хай їдять на здоров'я, скільки хочуть, що не хватить пшениці. Я думаю, хватить. І так, воно якби шутки шутками, що багато їдять. Багато їдять, ну я думаю, хватить, і ще й останеться навіть. Начнеться следуюча уборка, і ще й останеться. То пишуть, що треба докупляти тобі. Ні, я ж все посчитав. Я посчитав, скільки за круг я зможу за цей год откормити. І скільки в мене в наліччі. Тобто, по підсчетам, ще тонн, мабуть, 15-20 останеться уже після уборки. Ще будемо старе кормити, а нова буде лежати. Коротше, так. Ось на цьому поддоні ми чи крижимо, соломою палюємо, все на цьому. Солому вже почав доставати оттуда. Зараз от я вам покажу, раді інтересу, як воно все. Оце днем. Бачите, як воно? От, допустим, ті сплять тюлені. Ну, ці зараз, мабуть, підірвуться. Вони такі шугливі. Тоже всі спали, попідривалися. Сьогодні набрали повний бак води утром, ну, ровно кубик, і все. Ростуть, навіть я отак замічаю, так я їх бачу кожен день. Оці взагалі дернули здорово, перша клітка, ну, ці, понятно, ці хорошо йдуть. І ті йдуть теж нормально. Та дай Бог, хай ростуть. Вон, бачите, корм у них є. І так в усіх кормушках. Ніхто не біжить, не їсть. Ну, не голодні. Якесь одне, о, зараз підійде, хтось пожує. Хто хоче, підходить їсть. А це хто сидить, грижовик напротив Насті? А, то що, грижовик? А, ні, ось грижовик, ось оцей грижовик. Гришка ще менше стала. А ці лізуть, чого ви лізете? Ну, коротше, хай ростуть, дай Бог. Отак. Да, погодка хороша, звісно. Сонечко, зараз я вам покажу у свиноматок як.
Кузя отдыхає. Дочка київлянки. Нюрка. Тюльпанша. Безымянна. Барашка. Манюня и Манюнина сестра. Волосинка. Киевлянка. Обезьянка. Молодец. Оце заходим, їх потребує. Бачите, як тут шумно. Це свинки сидять на нормі. Тут теж Ташкент, у них тепло, хорошо. Всі витяжки відкриті, три штуки, а притока немає. Притока немає, бо хватає і так трьох витяжок на такий сарай, хватає. Якщо вже тут душно, ну там на дворі жарко, то я відкриваю ось перше віконце і все. Ось отак підходжу. Раз, отак, опа, і все. Отак відкрив, і їм приточка, о, зразу холодний воздух пішов. Ну, я закриваю, якщо, ну, зараз то тепло, хай відкрито, а вечором закрию. Ну, отак, друзі, це вам показав, це ми вже управились, ну, це утром управились, зараз то вже післяобідішнє время. Уже ж бачите, в клітках понавалювано. Кузю вирішили, будемо кастрирувати. Хороший парень, ну, будемо кастрирувати, нам хряк не треба. Подумали, привикли всі іскусственно, привикли катетери, ну, все іскусственне осемінення, щоб не морочити голову, бо свиноматки здорові, хряк маленький, а потім свиноматки будуть нові маленькі, а хряк уже здоровий, то есть отаке. Як привикли, так і будемо робити. Оця дочка київлянки теж масивна стала, ну не знаю скільки кілограм. Ну в районі, мабуть, 260. Так це первістка, перший опорос буде. Нюрка, я взагалі мовчу, тут до 400. Ну а ці такі більш-менш нормальні, оці, там кіл по 200. І в київлянки ж два порося, так і росте. Хеп-хеп! Жопастики. Бачите, оце дві. Дві. Іди сюди, малий. Скоро будемо забирати їх. Київлянку будемо убирати, вимя затягнеться, і київлянку будемо все вже вибраковувати. Обезьяні ще дали шанс, покрили її. А там будемо дивитися. Ну, коротше, отак. Оце ж, друзі, построїв за скільки год всякі сарайки і хожу, отак контролюю. Все, уходимо. А вони зараз погодують, трошки успокоїться. Ну, а тут у мене, звісно, гардибар. Тут у мене мої бензопили лежать, всякі різні. Тут мій генератор. Спрашували, як генератор? Отлично. От служив скільки треба було, ну а це я його, ну потім я буду про генератор, про це відео, там були нюанси, я потім розкажу вам, бо це довго буде історія. Покажу, витягнемо його, попробуємо завести, все покажу, розкажу. Ну це таке як більше інструменталка, навірно. Отаке. Це моя горілка. Це балон газовий. Це ось гарбузи. Віка нарізала їм на вечір уже. Ну, коротше, таке. Тут я в основному, як время є, чим займаюсь, щось роблю. Ну, таке. Всяке разне. Коротше, так. Прицеп у мене брав Руслан із Рустамом. І, коротше, витягнули з ангара. Ще тоді тента не було. А зараз... Надо його обратно затягувати, воду треба отсюда злити з прицепа і затягнути, щоб він не мог, щоб було сухе. Коротше, отак. Отак подивися, вроді би
і свиней не держимо тихо. Ну, якщо не брати те, що ті свиноматки кричать в цьому сараї. В цьому сараї я хочу, кстати, там я теж витяжки буду утеплювати і металом їх зверху обшивати. Ну то потім, на следующий год. А в цьому сараї хочу зробити отут аж внизу під кришею тумби такі і поутепляти, ну це цей год, поутепляти внутрі витяжки, де ОСБ закрити його. Коротше, отак. Тут, а по нашим мозкам все нормально, ніде нічого, все отлично. Ось вам покажу за сараєм, як виглядає. Бачите, я вікно відкрив, оце перше. Тут в мене ще й шифера куча всякого стоїть, метала, хвама. От забору я дійшов внутрі двора метра 4, мабуть, десь так. Це з старого сарая загороди, теж треба порозбирати кудись трубки. А це ось за ангаром. Ніде нічого, вода не стоїть, все стікає. Тут ось стікає сюди, під забор. А тут що капає, туди. І все, отак. Ну, а то моя майстерська прямо. Потім покажу, що я купив у майстерську. То вже майстерська там. Ну, чи отак. Оце ж бачите, ось забор. Це ж хоч у нас следующий год. Оцей ми з Санєю забор міняли, оцей кусок, хто помне. А цей вже пообгнивало, бачите, все. Ну, гниле реально. Воно його шатни дебело, воно його розвалиться. Оце ж забор весь по периметру треба міняти. Убирати оцей шиферний забор. Ставить стовби, металічні стовпчики і профлістом робить. Воно легше і надовше хватить. А це шифер, он, бачите, як уже його аж туди позавалювало. Надо тут хоч на зиму якось укріпити чи підв'язати, поки пійде, а там до следующого года. Коротше, отак. Так що, друзі, ото такі діла. Вчора макуху привезли мені оце, ну, там в районі, не знаю, скільки кілограм, 250, по 5 гривень. Меленька, хороша, ну, відкривати не буду. Ну, така хороша, мелка, дробиться хорошо дуже. Ну, зараз покажу. Вона не така, що здорова, а така, типа, як кофе розтворимий. По 5 гривень, я думаю, нормальна ціна. А сою, отож я як брав сою у макуху, останнє время 16 було. Оту бочку треба убирати, ту лісницю, там вже буде дорога в мене з ангара туди. А тут за цієї площадки буде все йти сюди, якісь пліти чи не знаю, щось будемо думати. Прям до дороги, щоб заїжджали і тут площадка була. Ну, коротше, так. Птичок у нас в ангарі. А що їм тут тепло, хорошо, сквозняків нема особо. Під кришою воно ж гріє профліст. Отлично, спустився. Пшенички подобав. Ну, вони пшеницю не їдять. Вони вибирають в цій пшениці є семічка і кукуруза в відходах. Це ж пшеничні відходи, зерно відходи. І вони ото семічку вибирають. Зараз навіть покажу. Що тут і семічка попадає. Ось, бачите? От, дивіться, скільки семечки. От, і кукуруза, і семечка. І оце ж вони вибирають всю семечку. Це ж видзьобують. От так. Хороші такі відходи. Нормально мої. Їдять їх і малі, і здорові всі. Ну, а це ці, що ми брали, ото 20 тонн, грязненькі такі, теж будемо за них потихоньку. Хай я тих підніму всі в тому сараї, у верхньому. І тоді, хай місяць-півтора пройде, тоді вони виростуть, почну оці давати вже більш грязніші їм. Яка різниця, поїдять. Так, ано, чики, літай.
Над зоной триколючки. Все, всем спасибо и всем пока.